українська література. Франко та Тарас Шевченко – це видатні фігури. Також Леся Українка, Костенко, Ліна. Вчимо літературу України. Усім привіт! Я Олена Оперчук. І запрошую вас, шановні одинадцятикласники, на урок української літератури. Ви дуже добре знаєте, що література напряму пов'язана з історією, тож пам'ятаєте, що в період з 1956 по 1964 отримав назву «Відлига». З історії ви знаєте, що саме в 1956 році Микита Хрущов своїм виступом засудив режим Сталіна і репресії в тому числі. Тож, саме в період правління Хрущова було послаблено контроль за культурним життям, і це сприяло неабиякому творчому піднесенню. Власне, по-новому, з новими силами заговорили Максим Рильський, Андрій Малишко, Володимир Сосюра. Плюс до всього, власне, справжнє оновлення в мистецтво того часу принесло покоління, яке отримало назву «шістдесятники». Звертаю вашу увагу, що явище «шістдесятники» було притаманне всьому мистецтву. І кіно, і музика, і образотворче мистецтво. Але саме в літературі був найяскравіший спалах. Тож, пригадаємо, або, можливо, дізнаємося, то вже хто як вчився, особливості творчості шістдесятників. Що ж притаманно було їм? Перш за все, це глибока інтелектуальність. Плюс до всього – гуманістичні ідеї. Прагнення оновити поезію і будувати її максимально на світових здобутках. Також ми можемо побачити і гумор, і сатиру, і занурення в історію, повернення до історії нашої країни. Так ось, погляди і прагнення шістдесятників, вони суперечили тогочасній офіційній ідеології, системі. Тому і не дивно, що після того, як почалися масові арешти, заборони друкування, цей рух припинив своє існування в 1972 році. Але ми з вами починаємо знайомитися з найяскравішими представниками течії, яка отримала назву «шістдесятники». В 7 класі ви вивчали твір. Пригадаємо його. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, муха твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі, інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Василь Симоненко. Тож сьогодні ми поговоримо саме про творчість Василя Симоненка. Власне, ви з нею знайомі. Не те, що з 7-го, навіть з 5-го класу, коли вивчали віршову казку «Цар Плаксій» та «Лоскотон». Але це ще не все. Тож, розпочинаємо. Не докорю ніколи і нікому, хіба на себе інколи позлюсь, що в 20 літ в моєму серці втома, що в 30 смерті в очі подивлюсь. Моє життя – розтрощене коритом, і світ для мене – каторга і кліть.
Та краще в 30 повністю згоріти, ніж до півсотні помаленьку жить. Василь Симоненко прожив лише 28 років, але написав багато. Його творча спадщина складає новели, поетичні створи, оповідання, віршові казки і навіть листи до сина – це теж окремий вид мистецтва. Дитинство Василя Симоненка припало на воєнні роки. Виховували його мама та бабуся, а також дідусь. Але, незважаючи на те, що школа знаходилася за багато-багато кілометрів від домівки, він жодного разу не запізнився. Завжди був готовий до уроків. І навіть погода його ніяк не зупиняла. Тож закінчив школу Василь Симоненко золотою медаллю. А після вступив до омріяного вузу на факультет журналістики в Київський університет. Якщо ж ми з вами будемо говорити про Василя Симоненка, то маємо запам'ятати, що в літературі його називають «витязь молодої української поезії». Можемо також у деяких джерелах знайти «лицар молодої української поезії». Саме так письменника охарактеризував Олесь Гончар. А Василь Стус сказав так. Він є найбільшим шістдесятником серед шістдесятників. Життєве кредо Василя Симоненка вміщено лише в 4 його рядках. Ні перед ким не станеш спину гнути, не віддасися ворогу в яси. Якщо ти зміг товаришу збагнути свого народу велич і красу. Власне, ця думка отримала своє продовження в іншому творі Василя Симоненка, з яким ви знайомилися в 7 класі. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ви всі їх впізнали, оскільки вчили на пам'ять. Це лебеді материнства. Хоча цей твір і не передбачено програмою 11 класу, пропоную пригадати, адже він виноситься на ЗНО, яке вам складати. Тож, пам'ятаємо, що лебеді материнства належать до громадянської лірики. Можна в деяких джерелах зустріти, що це ще й патріотична лірика. Хоча мені особисто важко уявити, як можна патріотичну лірику поєднати з колисковою, але тим не менше. Знову ж таки, літературні критики відзначають, що цей твір нагадує нам колискову. І його покладено на музику. Композитором є Андрій Пашкевич. Нагадую вам, шановні одинадцятикласники, що темою твору є відтворення над колискою дитини материнського співу, у якому висловлюється тривога за долю сина, чистоту його душі. Адже мама співала нам колискову не лише для того, аби заспокоїти, а і через сон, скажімо так, виховати. Якщо ж говорити про основну думку цього твору, то її ми можемо сказати словами самого Василя Симоненка. Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна, тільки батьківщину. Власне, пропоную вам все ж таки повернутися, шановні одинадцятикласники, до цього твору, його пригадати, перечитати, знайти ключові образи, ну, просто ЗНО ж не за горами. Повернімося до тої поезії, з якої я починала. Йдеться про вірш «Ти знаєш, що ти людина». Ну, по-перше, зверніть, будь ласка, увагу на розділові знаки. Раптом захочете це навести як приклад з літератури. Ось, але пригадаємо певні теоретичні поняття. Ну, перш за все, це 100% філософська лірика.
Провідним мотивом є неповторність кожної людини особистості, оскільки автор переконаний, що кожен із нас – це особистість, окремий космос. І, знову ж таки, деякі літературні критики відзначають, що цей твір, тобто вірш «Ти знаєш, що ти людина», ми можемо назвати гімном індивідуальності. Знову ж таки, перегляньте, будь ласка, його у вільну хвилинку. Він також виноситься на ЗНО. А тепер пропоную розглянути безпосередньо той твір, який передбачений шкільною програмою. І почнемо з елементарного. Ну, з елементарного – це назва. «Задивляюсь у твої зіниці». Кожен із вас, той, хто ще не знайомий з цим твором, в принципі, може собі уявити ту чи іншу картину. Подумайте, будь ласка, які у вас асоціації, а потім перевіримо, розібравши даний твір. Оскільки це вірш, тож рід – лірика. А ось жанр. А жанр – це громадянська лірика. Оскільки в даному творі Василь Симоненко виражає свою синівську любов до України матері. Тому не інтимна, а саме громадянська лірика. Пропоную детальніше ознайомитися з цим твором. І, власне, визначити, за допомогою яких художніх засобів Василь Симоненко намагався нам розповісти про свої почуття до України. Тож, що ми з вами бачимо? Задивляюсь у твої зіниці. Голубі й тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Що ми бачимо? Це перш за все. Епітети, голубі й тривожні, зіниці. А також червоні блискавиці. Це все також приправлено, скажімо так, порівнянням ніби рань. З уроків мови ви пам'ятаєте, що порівняльний, зворот, підрядна, порівняльна приєднуються сполучниками як, мов, ніби. Тому і тут, коли ви будете бачити слово мов, ніби або як, ну, мабуть, 97%, що це буде порівняння. Ідемо далі. Що ми бачимо з вами тут? Оскільки митець в своєму творі звертається до України, до рідної неньки, тому в творі ми побачимо величезну кількість риторичних звертань. Тобто, нібито і в нікуди, але кожен із нас може зрозуміти, до кого ж звертається митець. Тож, в цих рядках ми бачимо з вами Україну – риторичне звертання. Мамо горда і вродлива – також риторичне звертання. Ідемо далі. Не лише до рідних звертається в своєму творі Василь Симоненко, а і не другі лукаві. Але поруч із ними стоять друзі. Зверніть, будь ласка, увагу, це також риторичне звертання. Нене. Те ж саме риторичне звертання. Ви з попередніх уроків літератури пам'ятаєте, що в нас є три риторичні фігури. Риторичне питання, риторичний оклик, риторичне звертання. Звертання, ми вже з вами зразки знайшли, в цьому тексті також є риторичне запитання, яке звучить так. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Ще раз повторю. Це риторичне запитання. Знову ж таки, оскільки автор зізнається в любові своїй Україні-неньці, тому слово «Україна» тут трапляється не один раз. Ось воно, «Україну» – риторичне
звертання. Пригадуємо з вами також єдиний початок. Він же анафора. Тож маємо ради тебе, ради тебе. Але, аби показати, наскільки дорога для митця його ненька Україна, він використовує ще такий художній засіб, який називається метонімія. І виражено її в рядках «Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю». І, власне, в останніх рядках ми з вами бачимо, перш за все, також анафору «хай», «хай» і «літота» – це применшення. «Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено». Запам'ятайте, будь ласка, в цьому творі найважливіші речі, ключові речі, низку риторичних запитань. Пригадуйте, будь ласка, про метонімію. І перейдімо до наступного твору, який має доволі цікаву назву. «Я». Так ось, щодо цього «я» існують різні думки, але це дуже гарний приклад. Приклад того, як ми маємо ставитися до тих, хто нас оточує. Отже, поезія «Я». Сподіваюсь, вона у вас перед очима. Що ми маємо? Класичний початок. Рід, лірика, жанр, філософська лірика. Провідний мотив – це утвердження думки щодо того, що кожен із нас є неповторним і непересічною особистістю. Власне, в цьому творі звучить заклик поважати тих, хто знаходиться навколо нас. І, відповідно, тут ми з вами бачимо ліричного героя і такого собі опонента, бюрократа, який прагне принизити людську гідність. Спробуємо розібрати даний твір, проаналізувати його і знайти оте «я», що ж воно означає. Тож, до роботи! Він дивився на мене тупо очицями, повними блекоти. Художній засіб – метафора. Ви про це знаєте, так само, як пам'ятаєте, що під видами метафор є також персоніфікація, уособлення і так далі. В наступних рядках ми з вами бачимо епітет – це те ж саме художнє означення. Нікуди без нього. Зверніть, будь ласка, увагу. «Не стала навколішки гордість моя». В цьому рядку одночасно вміщено два художніх засоби. Перш за все, це персоніфікація і художній прийом, який також знаходить відображення в мові. Йдеться про інверсію, неправильний порядок слів. Як ми бачимо з вами, гордість не стала навколішки. Підмет стоїть після присудка. Ну і плюс означення не перед означуваним словом, а після нього. В наступному рядку ми також з вами бачимо метафору. Ліниво тяглася отара хвилин. Ну, можливо, хтось міг би сказати, що тут є і порівняння, тому що ці хвилини порівнюються з отарою. В принципі, ні, тому що немає ось тих сполучників для нас з вами звичних. Зверніть, будь ласка, увагу. В наступних рядках слово «я» написане, по-перше, в лапках, по-друге, з великої літери, оскільки автор наголошує на тому, що ми є індивідуальністю і маємо з гордістю нести ім'я людина,
своє ім'я і бути найважливіше – собою, єдиними вкотре і неповторними. Зверніть, будь ласка, увагу на ось цю цитату. Ми – не безліч стандартних «я», а безліч всесвітів різних. Ми єдині і неповторні. Знову ж таки, останні рядки. Ми – це народу одвічне лоно. Ми – океанна людська сім'я. Єдиний початок, ви пам'ятаєте, це анафора і епітети. Океанна вселюдська сім'я. І зверніть, будь ласка, увагу. Це моє слово-висновок. Тому що літературні критики відзначають, що наприкінці свого твору Василь Симоненко сам же і робить висновок. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я. Ну, не дарма ж в народі кажуть, стався до людей так, як ти хочеш, що ставилися до тебе. Тож, дотримуємося, будь ласка, цих правил і пам'ятайте, кожен із нас єдиний і неповторний. Пам'ятайте і не забувайте. Тож, власне, все. Перейдімо до найважливішого пункту будь-якого уроку. А саме домашнє завдання. Отже, ну, перш за все, вивчіть, будь ласка, на пам'ять поезію Василя Симоненка «Задивляюсь у твої зіниці». І для того, аби зануритися в епоху, в якій жив митець, пропоную вам на YouTube-каналі переглянути фільми «Шлях до незалежності. Дисидентство» і «Машина часу. Шістдесятники». До речі, там же на YouTube-каналі ви можете знайти читання поезії «Задивляюсь у свої зіниці» самим автором. Дуже цікаво. І чимала кількість творів також покладена на музику, сучасну музику. Ну, особисто мені подобається. Тому пропоную, ну, раптом все-таки захочете, або буде вільна хвилинка, послухати «Біла вежа, виростиш ти сину», нагадую, то були лебеді, материнство. І особисто я в захваті від виконання пікардійською терцією, ти знаєш, що ти людина. Тож, насолоджуйтеся красою слова. І до наступних зустрічей. До побачення.